Кулеметник батальйону Андрій каже, пішов добровольцем. Рідні вибір чоловіка підтримали. Як йшов сюди, думав, що мама мене не зрозуміє. У мене дружини немає, думав, що мама не зрозуміє, але мама так адекватно поставилась до цього, навіть мене підтримала. Я до цього не служив в армії. Прийшов на другий день війни, 26 числа, разом із своїми побратимами, з друзями. Ми одноголосно так домовилися. Для мене відчуття, якщо чесно, нові. Навіть приємні. Я би давно хотів це відчуття відчути, що таке як побратим, друг, який прикриває тобі плеча, на якого ти можеш покластися. На запитання, чи готовий до справжнього бою, Андрій відповідає. Ми вже готові і рвемося навіть, але чекаємо команди. Військовослужбовець Віктор Шайда разом з двома синами служить у одному підрозділі. Я призвався добровільно. Я, власне, разом зі своїми двома синами призвався. Ось службу проходимо так, як і всі, тобто відповідно до наказів командирів, навчання, тренування. У нас відбувається навчання на полігонах зі зброєю, тактичні навчання, орієнтування, топографія, все, що тактика бою. Тактика бою і відпрацювання по охороні об'єктів критичної інфраструктури, робота на блокпостах. Командир взводу Андрій Гуцалюк каже, має бойовий досвід. Відпрацьовуємо як і по роботу в відділеннях, роботу по взводному, роботу ротою, оборона позицій, напад, контрнапад. Відпрацьовуємо так само пересування в різних місцевостях, як і в польовій місцевості, в лісовій місцевості. Відпрацьовуємо так само в міській місцевості, щоб люди були досвідчені і мали якісь першочергові навики. За тиждень після початку формування розпочались навчання особового складу, каже начальник штабу батальйону Сергій Галган. Підрозділ розпочав формування з підбору людей, отриманням зброї, відповідним екіпіруванням і в подальшому формуванням повного штатного військового підрозділу. Рівень рота, взвод, відділення, розпочалося бойове злагодження, вивчення персоналу, поставлення відповідних осіб на керівні посади. Тобто ми повністю розпочали бойове навчання. Люди прийшли служити за покликом серця і розуму, говорить Сергій Галган. Питання тилового забезпечення, тобто розміщення, харчування, забезпечення необхідним майном, включаючи ліжка, створення відповідних санітарно-гігієнічних умов, надали органи місцевого самоврядування. Підрозділ створений повністю зі 100% мобілізованих. За словами Сергія Галгана, щодня у підрозділі проводяться навчання. Інженерна підготовка, вогнева підготовка, тактична підготовка. Враховується індивідуальність кожного. Стараються врахувати їхні вікові обмеження, вікові особливості, їхній минулий досвід за спеціальністю, професією. Начальник штабу Сергій Галган каже, тилове забезпечення допомагають організовувати як органи місцевого самоврядування, так і волонтери. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.